Марія – двічі переселенка. У 2014 році втікала від війни з рідної Горлівки. В 2022-му покинула Бахмут. Тепер волонтерить у Хмельницькому. Дуже тяжко дається. Це восьмий рік, це такого життя. Це дуже тяжко. Але щоб просто чимось допомогти своїй країні, своїй державі, та, тому я тут. З першого дня повномасштабної війни українці згуртувались задля спільної мети. В одному з волонтерських центрів у Хмельницькому виготовили уже 24 тисячі квадратних метрів маскувальних сіток. Робота кипить і сьогодні, і поки одні плетуть сітки, інші нарізають для цього тканину. Тут ми поєднуємо нашу повсякденну працю і надаємо первинну медичну допомогу і в перервах нарізаємо. І лікарі, і медичні сестри, і молодші медичні сестрички, і реєстратори. І не лише наша амбулаторія нарізає, нарізають дівчата, що в нас з амбулаторії номер 7, яка розташована в Ружичній, також і шукають матеріали, доставляють. Пані Валентина каже, мотивації медпрацівникам не бракує. Мені колектив мотивувати не доводиться, тому що практично нас, ну, в кожній амбулаторії є працівники, в яких воюють близькі, рідні, брати, діти. Ми тил. Ми забезпечуємо наш фронт. Кожен має робити, як казав, здається, Рузвельт, роби те, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. А вже нарізану тканину медпрацівники надсилають у спортивний комплекс Хмельницького національного університету. Тут волонтери без перерв та вихідних плетуть сітки, які згодом відправляють на фронт. Нам приходить тканина, далі ми мішки розбираємо. Потім нарізається тканина, плетуться сітки. В нас, на жаль, маленькі кусочки сіток, які ми потім сплітаємо в одну велику сітку. І потім ці великі сітки ми вже відгружаємо для наших військових. Відправляють сітки у Харків, Миколаїв, на Донеччину, Херсонщину та в інші гарячі точки України. Бійці ж використовують їх у різних цілях. Покрити БМП, танк, ППО. Так і ракетні якісь установки, так само і самі точки перебування військових, тобто їхню дислокацію, саму точку. Нещодавно волонтери подолали рубіж у 1000 сіток, проте темпи виготовлення значно зменшились. У нас вже на даний день вже більше, ніж 1000 сіток, і це ми рахуємо 1000 не маленьких, а великих, 4х6. Спочатку ми могли зробити таких штук 20 за день, то зараз це, на жаль, штучки 2-3 за день сплітаються. Якщо у перші дні війни до спорткомплексу приходило понад 1000 людей, то зараз максимум 100. Тож волонтери закликають усіх долучатись і приділяти цьому хоча б одну годину на день. Приходити у спорткомплекс ХНУ можна з 8 до 19:00. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.